Ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Степан Мельничук та ректор Буковинського державного фінансово-економічного університету Володимир Прядко є гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Вас теж вітаю. Як сніг на голову, з'явилася новина про те, що БДФУ хочуть приєднати до ЧНУ. Коли ви дізналися про цю інформацію? Вчора ввечері, в 6 годин вечора. І узнали, будучи в Міністерстві освіти, знаходячись в прийманні першого заступника міністра, яка виконує зараз, ну, вона в ролі міністра, тому що міністр в лікарні. І нам нічого не сказали. Ми відмітили відрядження і прийшли в готелі. В готелі нам повідомили наші колеги чернівців, що ми вже знаходимось в Чернівецькому національному університеті Федьковича. До цього ніхто не піднімав це питання, до цього ніхто до нас не приходив, і до цього ми про це не знали. Взагалі? Взагалі. Ні одна людина, починаючи від ректора і кінчаючи прибиральницю. Степане Васильовичу, ви коли дізналися про це? Ну, приблизно так же. Я узнав це, коли появилося на сайті Кабінету міністрів розпорядження про приєднання. Попередні якісь там розмови були раніше, можливості там, то все, але я ніколи ніде про це не говорив, ніде нікого про це не просив і узнав про це вчора ввечері. Тепер ваші позиції хочеться почути щодо цього можливого приєднання. Ну, яке може приєднання бути, якщо ніколи вас не питали про це? Діти, які вчаться, поступали куди? Буковинський державний фінансово-економічний університет. У них була перед вступом можливість прийти, і багато хто прийшов в університет Федьковича, так? Національний університет. Вони могли прийти. Але вони прийшли до нас. Вони вчаться у нас. Вчаться вже у нас 70 років. Учбовий заклад існує. І він пройшов, історію свою має, від коледжа до університету. Основні спеціальності сьогодні у нас економічні. І основні, хто вчиться у нас, економісти. В Національному університеті є факультет. І де ви бачили, щоб університет приєднували до факультету? Може, навпаки тоді? Сьогодні всі кажуть, що ми не знаємо. Ну не могло ж так бути, що ну, ми-то нас приєднали. Ми не знаємо. Ну а хто до кого приєднали, вони не відмовляються? Чому би їм не відмовитись, якщо їм це не потрібно? З другої сторони, недавно ви виступаючи по телебаченню сказали, що кількість студентів у вас зменшилася на 5 чи 6 тисяч. А? Так що ви хочете таким шляхом приєднання поповнити ряди своїх до своєї недоробки? Перше, я вам скажу, а ви вже послухайте. Ми навпаки, одні. На Буковині у нас в цьому році більше студентів стало, ніж було. І ми повністю виконали план. Ми відкрили нові факультети. Ми в цьому році 18 підготували кандидатів науки, двох докторів наук. Я небагато є учбових закладів, які б сьогодні так працювали. Враховуючи, що ми з великою повагою відносимося до Національного університету, але ми вважаємо, що сьогодні має право всі, і високі на життя, і низькі, і повні, і худі. То чому нам не бути конкурентом друг з другом? І діти повинні вибирати, куди їм іти вчитися, де їм буде подобатись, туди вони прийдуть. Чому ми повинні їх переводити і розповідати? Ви дали інтерв'ю сьогодні, що вони всі закінчать з дипломом, національного диплому. Ну, то треба вивчити, щоб вони закінчили. Це ж добре, що ми підготували, те дамо вам. То ви, звісно, вони закінчать, я впевнений. Але з другої сторони, чому нам не давати життя? За нами стоїть колектив. В колективі ні одної людини не було, ні з університету, ні з міністерства, щоб запитали, а хочете ви це робити? Скажіть, будь ласка, ну чому це вирішується так, як в 37-му році. Ну, причини треба було пояснити, правильно? Я теж так розумію. Кому тобто, поясняти? Ні, не ви повинні пояснити. Я думаю, якщо це в міністерстві вирішили, то треба зрозуміти, чому так вирішили. Ну, я не знаю. Якби вам сьогодні дали Нобелівську премію, то я не думаю, що ви б ходили і питали, а чому мені, а не комусь іншому. Напевно, ви б раділи від цього.
Я, наприклад, що повинен поясняти, якщо в мене все забрали? Ні, ви не зрозуміли мого питання. Я говорю про те, що в міністерстві повинні були пояснити вам, чому вони прийняли таке рішення. Ну, ви знаєте, мій колега дуже розумна людина. І якби це його питання цікавило, чому до нього приєднали, він би задав би тим людей, хто приєднував до нього. Степане Васильовичу, ви вже взнавали в когось? Чому така ситуація виникла? Ви розумієте, я у кого маю взнавати? І що, чому я повинен щось робити? Я можу сказати, що я робив і в якому напрямку. Мене цікавив, абсолютно не цікавив мене університет, яким керує Володимир Васильович. Мене цікавив коледж будівельний, бо у нас є архітектурний будівельний факультет, а цей коледж є структурним підрозділом Львівського аграрного університету. От про це я говорив, що цей коледж не повинен бути під структурним підрозділом Львівського університету, бо він знаходиться за 100 метрів від міської ради Чернівецької. І він повинен бути у нас, оскільки у нас є факультет архітектури будівництва, нам край потрібна співпраця з цим коледжем для того, щоб випускати будівельників, архітекторів для міста Чернівців. От про це я говорив, і я це далі буду говорити, бо я вважаю, що це правильно. Про приєднання цього університету я ніколи ні з ким не говорив. Я отримав цю інформацію, ну а далі поживемо, побачимо, як воно буде. Та що ж тут жити, якщо ви хочете забрати? Що, мені дочекатись, коли ви заберете? Це стоїть питання ще, я хотів би, щоб все-таки розібралися. Не стоїть питання про ректора. Тут не стоїть питання про ректора. Стоїть питання про цілий колектив. А це 500 викладачів і обслуговуючий персонал. Це 3 тисячі майже студентів. Це приміщення і так далі. Чому сьогодні Національному університету не відчути себе власниками цих приміщень, які зроблені руками наших студентів і викладачів? І вони сьогодні прикрашають наше місто. Ми ж не хочемо забрати резиденцію. Не хочемо вже, правильно? У нас немає ніякого бажання. Ми ніколи не претендували на те, щоб щось взяти з них. Ми старалися брати і будемо брати найкраще, що в них є. Це нам треба. Але ми хочемо бути краще їх. І все для цього робимо. Тому наші діти після закінчення, не дивлячись диплом, чи він національний, чи не національний, дивляться на дітей, що вони вміють і що вони знають. І якщо ви подзвоните сьогодні в податкову, чи подзвоните в казначейство, ви побачите, що дуже великий процент наших випускників. Це правда, правда. І для мене це дивно, чому один з непоганих учбових закладів забирають. Якщо є національний, медінститут і ми, а всі є інші, це філії. Так філії залишають. Харківська філія, торгово-економічна філія, одеська філія. Їх залишають. А вийшли на нас. Ну, може, треба було і прийти до нас, хоч запитати людей, студентів. Ніхто не приходить. Володимир Васильович, чи писали ви вже звернення до Арсенія Яценюка? Він підписував розпорядження. Ви знаєте, я вважаю дії Арсенія Яценюка, що це корупція. І в цій корупції я обвиняю свого колегу. От я от прямо в очі кажу. Його, міністра і Яценюка. Ви розумієте, інтелігентна, порядна людина не повинна так поступати. Ну, видно, його виховували де? В університеті. От вам і результат його виховання. То, може, це важливо стати прем'єром, маючи такий диплом. А от любити Україну – це замало. Степане Васильовичу, я думаю, вам зараз варто надати слово. Чи ви думали взагалі про цей процес приєднання? Чи можливий він? І чи він потрібен взагалі Чернівецькому національному університету? Дивіться, я так розумію це, що сталося. Значить, міністерство проводить оптимізацію системи вищих навчальних закладів. Це є не тільки в Чернівцях, це є в інших містах, і в іншому університеті. І очевидно, вони прийшли до такого висновку. І так зробили. Значить, відносно корупції, ну я не знаю, що ви маєте до вас. А чому вам дали, а не мені? Видно, я не займався цим питанням. От ви кажете, що я не знаю, Давайте так. На сьогодні в Україні є 286 вищих навчальних закладів. По консолідованому рейтингу наш університет 12-й в цьому консолідованому рейтингу. По наукових дослідженнях він 5-й у рейтингу по розвитку науки в Україні. 5-й. По тому, як виграли
програми міжнародної співпраці «Еразмус плюс», не то, що 5. Ну, очевидно, ці показники дали якісь козирі, чи дали якісь підстави думати, кого до кого приєднувати, чи Чернівецький національний до Буковинського, чи Буковинський до Чернівецького національного. Я так міркую. Я тут не бачу корупції, я тут бачу, що міністерство, прем'єр в тому числі, ну, думають про те, як оптимізувати систему, бо вже давно говорять про те, що в Україні занадто багато університетів, що їх треба упорядкувати там і так далі. І, скажімо, я от є членом ДАКу, і за останні два роки, очевидно, через ДАК пройшло, я не можу з точністю до цифри, але не менше 70 різних філіалів, НКЦ і так далі, які закриті просто, закриті. Далі почався, очевидно, процес об'єднання університетів, приєднання і так далі, ну або, якщо сказати одним словом, оптимізації. Ну і тут вона зачепила і Чернівців, в тому числі і наш університет. Ну не ходив я, не просив, щоб приєднали. Ну це корупція, я вам казав і кажу, ви кажете про університет, ну не треба говорити загально, давайте конкретно. Невже сьогодні ви маєте право сказати, що наші економісти гірше, ніж ваш економіст? Да наш набагато сильніше факультет і університет по економістам. Я не кажу по фізикам, їх у нас нема. Але дивіться, як ми розвиваємося. А як ви розвиваєтесь? Подивіться, ви кажете, от ми такі. Які ж ви такі? Якщо у вас корупція, якщо голосують діти, юристи, які повинні працювати, треба, вони голосують за гроші. Якщо кожен раз у вас взяточники вловлять і так далі, і ви це кажете, хвилиночку, чому ж ви про це не кажете? А ви кажіть про правду, кажіть, як воно є. Так вам не подобається. Да, є фізики, є хіміки, є біологи, у вас іноземці є. Насправді. Ну ми ж не кажемо, що вони погані. Ми не кажемо про це. Прошу. Ну, Сич, я не кажу, що у вас погані економісти. Але чому ви тоді так поступаєте? Як... Ну я це поступаю. Перше, як вчений. Друге, як культурна людина, як професор і як колег. Чому вони взяли трубку і не позвонили мені і не сказали, Володимир Сич, ви знаєте, оце таке недорозуміння. Я напишу лист, нам це не потрібно чуже. У нас є свого достатньо. А ви робите вид, що ви нічого не знали. Ви знаєте, як та дитинка, як вона родилася. Ну не моя, не знаю, як воно вийшло. Це ви, все. Ви, ну не можу я вам 10 разів повторювати одне і те саме. Ну, не тому, знаю, що я. Ви не хочете правду казати. Ну, чому ви не позвонили? Чому ви не сказали? Чому ви ж знали, що ця розмова йде? Ну знали. А я вам більше скажу. В міністерстві, коли ми почали виясняти, ми ж не такі прості, як виглядаємо. То вийшло, що навіть за відділом учбових закладів не знає про це все. Немає ні одного документа. Нічого нема. Це з уст міністра було сказано на засіданні Кабінету міністрів. І його підтримав і проголосував хто? Корупціонер Яценюк. А чому вам? Тому ви були. Ви міністр і прем'єр-міністр. Ви скажете, він же розумний. Колись ми тут сиділи і розмовляли, що у нас дуже був розумний президент Янукович. Сьогодні ми кажемо, що ми його не знали, і взагалі ми нічого не знаємо, але пожинаємо ці погані плоди. Чому ми не можемо існувати? Ви окремо, я окремо. У вас є свої здобутки, у мене є свої здобутки. Чому ми не можемо в цьому плані, хто кращий, щоб була конкуренція? А так ви стаєте монополістом. Тоді всі, хто не йде, прийдуть до вас. У них і вибору нема. Чому? Тому тоді у вас виникне питання, у нас завжди буде. Сьогодні у вас по соціальній роботі 6 чоловік, у нас група 20. Ви не задаєте питання, чому так? Ви не задаєте питання і по іншим речам. Що у вас багато істориків, наприклад, і мають 0,25 ставки, половина ставки. Нема цього, ви не задаєте питання. Ну якщо наших всіх, якщо я зараз приєднувати, треба всіх зняти з роботи, написати заяву, а потім ви візьмете тих, хто вам підходить. А люди хочуть їсти, а у людей є сім'ї, є корпуса. Ви залишите ці корпуса кому? Дитячому будинку? Ні, самі візьмете. Гарантії, що працевлаштують всіх викладачів, немає. Про що ви кажете? Це юридично неможливо. З другої сторони, всі викладачі заключені контракти. Вони заключили контракти на 2 роки. Ви розумієте, я маю контракт на працю з міністром на рік.
Зараз, якщо їх звільняти, то треба їм всім заплатити гроші. А де взяти таку величезну суму? Це викладачі. А потім вони підуть що на біржу? Це теж величезні гроші. Буде університет платити за це? Ні, не буде. А де він заплатить, якщо у нього не вистачає? Розумієте? Це не так все просто. І якщо щось зробив прем'єр не так, то треба йому теж сказати. Він такий же людина така і вчився де? Ну ви ж не можете сказати, тому що він у вас вчився, він вам хоче віддячити. Оце все і зроблено. Ну, я не знаю, коли він вчився, я тоді не був ректором. Ну, ви були проректором, ну не будьте ви. Значить, я його батько працював, ви підтримуєте гарні стосунки, ну, такі ми прості. А що я маю погані стосунки підтримувати з прем'єром чи з його батьком? Да, нормальні люди, ми працюємо, прем'єр бував у нас, і у вас, очевидно, бував. Не бував. Не бував, ну то ще буде. Не буде. Не можу. Він не буде. Такі, якщо він робить речі, такі люди довго не працюють. Ну я ж кажу перед камерою. Володимир Васильович, ну зараз є розпорядження Кабінету міністрів. Побачимо, як буде далі розвиватися. А що буде? Якщо буде далі розвиток цих подій то у тому напрямку, повинен бути наказ міністерства. Да. В наказі має бути вказано, як робити, числа, що робити. Да, там, це правильно ви сказали. Пане Васильовичу, ви вже думали, збиралися з колективом? Як це та ні, яким колективом це вчора ввечері з'явилося на сайті? Що ми мали збиратися і що обговорювати? Ну, тільки вчора появилося, я сьогодні тільки цілий день розказую про те, що я вчора це побачив. Ну ви могли б мені позвонити і запитати, а бачив я? Ну це ж до вас приєднує. Ну, Володимир Васильович, ну я звідки знаю, говорили з вами ви в міністерстві чи не говорили? А ви запитали б людей, ті, які вам зробили це. Ну. Які тепер ваші дії, Володимир Васильович? Наші дії, сьогодні збирався колектив. І ми будемо бастувати. Ми вийдемо перед адміністрацією. Я думаю, що прийде декілька днів, ви побачите цього. Але кожна людина хоче, щоб її поважали. Напевно, це треба. Ми ж йдемо в Європу. Так сьогодні поважають ті, хто лізе через кордони у Францію, Англію і так далі. Ми ж свої ніхто не поважає. Прийдіть, розкажіть людям, ви будете працювати, а ви не будете. Чи ви всі будете працювати? Які можливості? Що буде? Ніхто ж не говорить про це. То починаємо шукати документів, і ні одного документа немає. Ну як можна на засіданні Кабінету міністрів приймати з язика рішення, не маючи ніякого документа? В адміністрації президента не знають про цей документ. І ви знаєте, це дуже-дуже, ну, захотів він вам зробити приємне. Ну, ви взяли це. Ну, от, а я називаю це корупційність, я рейдерський захват приміщень. Я вам все це кажу, тому що я ніколи у вас не забирав. Нічого, чого ні. А ви роздавали і продавали. Ну, так давайте так казати, продавали. Сьогодні подивіться, де банк знаходиться, де такий чудовий зал віддали медінституту. Продали ж. Нічого я не віддавав, нічого ви не прибідняйтеся. Я сьогодні 26 років працюю і несу за цих 26 років відповідальність. І несу відповідальність за тих 70 років, як створили цей учбовий заклад. Тому я запрошую ветеранів, вони приходять, вони мені кажуть своє задоволення чи незадоволення. І я розширюю можливості. У мене студенти вчаться, у мене студенти дисципліну мають, до якої дуже багато у вас претензій. Дуже у вас претензій. Мої ж студенти це все кажуть. Чому ви не вчитесь? Тому ви поступаєте зі мною, як Росія поступає з Україною, як старший брат. Я вам прямо кажу про це. Чому? Володимир Васильович, ну я не можу вам десятий раз повторювати, що я не поступаю з вами як старший брат. Як не поступаю? Ви забираєте у мене те, що люди працюють. А нічого я вас не забираю. Як не забираєте? Ви радієте, ходите. Чому ж ви не подзвонили? Чому ви не запитали мене перше, що будемо робити? Ти знаєш, щось незрозуміло. Давай я по своїм каналам буду узнавати, а ти узнай по своїм. Мені не треба того. Чому? Ну ви ж розумна людина. Ви зараз хочете показати, ну ви ж не з полони не спустилися. Володимир Васильович, ну, у нас є... Я професор, і ви професор. Я доктор, і ви доктор. І я все-таки доктор не фізики, тому що в ній ви краще розбираєтеся, а я в економіці розбираюсь краще. І я теж кров'ю і потом заслужив, захищаючи сьогодні своїх
Я рік ще маю договір, а після цього я піду. Ну, є одна річ, у мене є колектив, який я створював. Якщо 18 дітей захистились, вони мені вірили, що я повинен їм сьогодні сказати? Що ви можете і не попасти? Володимир Васильович, чи ви спілкувалися з міською владою щодо цього питання? Ні. Ми зробили таку річ. Обзвонили всіх, попросили, щоб вони прийшли на засідання, зборищ нашого зібрання, нашого колективу. Прийшов тільки голова профкому, Охрімовський Олександр Васильович. Ми відносимось до того профкому. І більше ніхто не прийшов. Фідчук сказав, що він нічого не знає. От я вам кажу, як воно є. Голова обласної ради сказав, що він нічого не знає. І ніхто, навіть клерка не прислали, щоб подивилися, що робиться. Кому це потрібно? Ми потрібні тоді, коли треба голосувати. Правильно, один з чернівців в міністерстві, другий з чернівців і третій. Через деякий час я вам задам питання, ну як не було ще не одного уряду, до якого так негативно відносились українці, як до уряду Яценюка. Ну як відносились по-іншому? Нас за людей не рахують, якщо б рахували, прийшли. Свататись приходять, міняти квартири друг до друга приходять, щось купувати йдуть, заходять, а в нас взяли як баранів. І нікого це не цікаво. Так, да, я переживаю. Так, да, мені жалко. Я 26 років вкладав цей учбовий заклад. Я своїми руками і колектив мій настаскав на садовій, робив з казарми гарне приміщення. То, що ви не робили, за вас Йосиф Главко зробив. А ви живете і пожинаєте це. І давайте по мені пройдемо, по нашим корпусам і по вашим. І я вам там скажу, вам Європа допомагає. Всі допомагають. У вас 4 рази більша зарплата, ніж в мене. А що ж такий результат? І ви хочете знов щось захватити і щось взяти? Не буде цього. Степан Васильовичу, чи можемо ми назвати плюси такого приєднання? БДФУ до ЧНУ? А які можуть бути плюси? Ну, сильний, коли приєднують до сильного, це результат. Коли сильний приєднують до слабого, а я вважаю, що економічний факультет, вибачте мені, і взятки були, і декана ловили, і відсоронили, і так далі. Сьогодні теж він не найкращий. У нас сильний факультет. І діти наші сильні. І приєднання це до чого? Ну, ви розумієте. На який буде? Ні, давайте почнемо з рейдерського захвату. Я так розумію, рейдерський захват – це коли відбирають власність. Та це а власність у нас є? Це державна власність. Як Хвилиночку. У нас вийшли до Міністерства фінансів. Вашого ніякого. Ви прийшли готові. І вам радянська влада указом своїм, не указом, а видала все це. І ви сидите і потихеньку ламаєте це. Там був музей, ви розламали, і так далі, і так далі. Ну ви, Боже. Ви, звичайно, не звинувачте мене у всіх смертних гріхах. Та, щодо теми нашої сьогоднішньої розмови. Чи є плюси такого приєднання? Які? Ви розумієте, я так думаю, що якщо в Україні є 286 вищих навчальних закладів, а в найгірших країнах, скажімо, Німеччина, там, і Польща, і так далі, порядка сотні, і міністерство йде на цей шлях скорочення вищих навчальних закладів, то, напевно, воно бачить в цьому певні плюси. І, напевно, це так є. Це міністерство. Ну, ви науковець, розумний, толкова людина. У вас є свої висновки? Чи ви, звісно, жираф більший, йому відній. Ну, Яценюк не такий вже великий, як жираф. Тож ви скажіть свою думку. Як ви вважаєте, є плюси чи нема? Так, да, я вважаю, що в далекій, чому? У дальшій перспективі такі плюси є. Ви недавно виступали і казали, що я ще працюю один рік і піду. Було таке? Хвилиночку. Ну, було таке. Ну, зачем? Ну, давайте ми принесемо сюди запис. Ну, ми записали. Я дуже добре вивчаю вас. Степан Васильович. Значить, по-перше, відносно рейдерського захвату. Це є державна власність як одна, так і друга. І власником цієї є відповідне міністерство. І воно робить відповідні об'єднання, приєднання, від'єднання і так далі. Це перше. І тому я не пригадую, щоб хтось з нашого університету натягнув балаклаву і йшов захоплювати колег. І цього не було. І а не ви буде. Продаєте тільки? Ну,
Ну, це ж ми не домовилися, що ви даєте мені сказати. Да. Значить, відносно того, що ми продаємо, відколи я працюю, ні одного квадратного метра ми нікому нічого не віддали. І навпаки, ми зараз добудовуємо корпус на 11 тисяч квадратних метрів, і, бо у нас педагогічний факультет знаходиться у пристосованих приміщеннях в гуртожитку, ну і багато чого іншого нам треба зробити в університеті. Тому я... Да, є у нас, були у нас випадки корупції, і ви знаєте, це можна подумати, що в державі ніде корупції немає, тільки в Чернівецькому університеті. Я дуже щасливий, якщо нема у них такого явища, у чому я теж сумніваюся, в мене нема ні фактів, ні цей, але я думаю, що оазис в пустині це рідко буває. Тому, ну, якщо нема, ну, я дуже радий, якщо нема. Це друге. Тепер відносно моєї роботи. Да, я допрацьовую другий термін. Я 7 років відбув перший термін. На другому терміні мене обрали знову на 7 років. Я отримав 93% голосів на альтернативній основі. І це у травні місяці у мене закінчується четвертий рік. Значить, мені залишається 3 роки згідно контракту. В одному з інтерв'ю я сказав, і можу повторити, що я маю намір допрацювати до кінця. Да, можливі випадки, здоров'я не дозволить, міністр буде вважати, що я недобре працюю, і мене прожиде, колектив буде вважати, що я не справляюся з обов'язком, проголосую, щоб я пішов. Таке може бути. То я от саме це мав на увазі, а не то, що я там рік і піду і так далі. І потім, піду я чи не піду я, університет залишиться і буде далі працювати. І якщо... Ну, така тенденція в країні, що університети йдуть на значить, розширення, на збільшення, ну то воно зачепило Київ, воно зачепило Львів, воно зачепило Суми, а тепер зачепляють Чернівці. Що з цього вийде? Ну поживемо, побачимо. Я не хочу рейдерських захватів, в мене є що робити без цього, без цієї головної болі. Ну, але... Є, я так розумію, прем'єр, є міністр освіти, є комітет Верховної Ради. Ну докажіть їм, що це не треба робити. Та раді Бога, я що? Я законопослушна людина і стараюся робити так, як то ну, вимагає закон і вимагають від мене керівні наші органи. Хоч Олег Васильович дуже негативно говорить відносно нашого випускника, прем'єра Яценюка. Я так не думаю, це достатньо розумний чоловік. Визначено, визнано це. Як вам сказати по-іншому, якщо він дуже розумний, дав вам наш університет. Ну, то я б після цього і службу це казав за нього. Дякую, панове, що ви взяли участь в нашій програмі. Часу у нас ефірного немає. Хочу вам подякувати і ще раз нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні гостями програми «Чернівці сьогодні» були ректор Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Степан Мельничук, а також ректор Буковинського державного фінансово-економічного університету Володимир Придко. Дякую, що дивились. До зустрічі.